стати на Господній землі Луганського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та детським корпусом імені Героя Молодої Гвардії. Давайте пройдемо на плац і за традицією українською. В 17-му году ми зробили перший випуск уже в новій історії. Наші випускники в основному після окончання учебного заведення поступають в вище учебне заведення Міністерства оборони і сектора безпеки та оборони України. Два слова про начальника ліцею, скажіть. Однозначно. Ми розрушено і ліцею переміщено сюди, в Кремлю, благодаря большому. Материнські спокій, серце захищає армія моя. Ой, хлопці!